16 годин перемовин у Мінську пройшли недаремно. Нормандська четвірка схвалила план врегулювання кризи на Донбасі. За ним сторони конфлікту мають відвести важке озброєння. Українська армія від нинішньої лінії фронту, а бойовики від межі зафіксованої у вересневі угоди. При цьому всі іноземні війська мають залишити територію України. Незважаючи на жорстке наполягання ні на який статус автономії, ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає. По соціальним виплатам вони згадані, що мають бути відновлені, але після стабілізації політичної ситуації, проведення виборів і відновлення державного суверенітету України на окупованих територіях. Вимоги Донбасу щодо зняття банківської блокади регіону також врахували. На території мають працювати українські закони, система оподаткування, оплата комунальних послуг. А відновити роботу банківської системи допоможуть Німеччина та Франція. Ніч видалася довгою і ранок таким само. Але сторони все ж таки дійшли згоди, і ми готові допомогти виконанню домовленостей. Навіть якщо не все вирішено, це серйозна надія на мир для України і велике полегшення для Європи. Водночас залишились і політичні розбіжності. Москва наполягає, Київ має піти на діалог із так званими лідерами ЛНР та ДНР. Чому так довго йшли согласування? Я думаю, це зв'язано з тим, що, к сожалению, київські власті до сих пор відмовляються від прямих контактів з представителями Донецької і Луганської народних республік. Навіть несмотря на те, що вони не признані, але треба ісходити з реалій житті. І якщо всі хочуть договориться на долгосрочной основе выстроить отношения, то нужно пойти на прямые контакты. Для виконання мирної угоди сторони взяли перерву на 2 доби. Починаючи з 15 лютого на Донбасі має розпочатися перемир'я. Ангела Меркель вбачає у мінських переговорах проблиск надії на мирне врегулювання української кризи. Я не плекаю ілюзій. У нас їх немає. Попереду потрібно багато що зробити. Однак сьогоднішні переговори – реальний шанс змінити все на краще для України, а отже і для всієї Європи. Також через 5 днів після відводу важкої техніки з лінії розмежування сторони мають обмінятися військовополоненими за форматом «всіх на всіх», без уточнення кількісного складу та звань затриманих. Під цю графу підпадає і Надія Савченко. Сторони також дійшли рішення щодо звільнення української льотчиці. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес». Жителі Донецька сподіваються, що із підписанням нових мінських домовленостей у їхньому місті нарешті запанує мир. Люди кажуть, життя щодня погіршується. Постійні обстріли, відсутність роботи, проблеми із харчами. Я сподіваюся на худше, але жду краще. Я підтримую ці відносини і те, що підписали цей меморандум, тому що надоело кровопролиття. Хотілося б, щоб був мир, чесно говоря, ми вже устали від всього. 2 військовослужбовців загинули, ще 21 дістав поранення в зоні АТО за минулу добу, повідомляють у штабі. Найгарячіше у районі Дебальцевого. Бойовики 14 разів обстріляли саме місто і понад 20 разів базовий табір силовиків поблизу. У районі Луганська українські силовики проводять рейди. Знищені кілька гранатометників та склад з боєприпасами. Проріхи бойових порядків у районі Дебальцевого та на північному сході Луганської області противник намагається посилити підкріпленням з Росії. В ніч на 12 лютого в районі населеного пункту Ізварина відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон 50 танків, 40 десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів. У Краматорську сьогодні день жалоби. Місто сумує за загиблими під час обстрілу у вівторок. Кількість жертв щодня зростає. Вже відомо про 17 смертей. Удар був нанесений і по штабу АТО, і був нанесений і по мирним кварталам Краматорська з метою посіяти тут паніку. Це не вдалося. На щастя, це не вдалося. Люди абсолютно спокійні, працюють ці підприємства. Люди продовжують розбирати завали. У багатьох вщент зруйновані будинки. Місцева жителька Раїса показує розруху у власній квартирі. Каже, це просто диво, що ніхто не постраждав. Я живу точно, наверное, Господь Бог оберег. Це точно. Бабушку. Стільки тут понавитягували цих самих стекла.
Тетяна із малою дитиною обережно грається у дворі власного будинку. Каже, далеко не відходить, бо боїться нових обстрілів. Боїмося, ну, для під'їзду, щоб, якщо що, можна було добіжати. Страшно, боїмося, що робити. А от Анна вирішила не ризикувати і збирається залишити місто. Жінка розповідає, від жахіть війни втекла з Донецька, однак і у Краматорську спокою не знайшла. Нікуди, звісно, і нікому, і їдемо то подальше відсюди. Ми самі з Донецька і сюди переїхали в Надіжечку. Більш ніж півроку у Краматорську було спокійно, поки бойовики з Горлівки не обстріляли місто. Тепер влада знову вдалась перевіряти бомбосховища, аби на випадок надзвичайної події було де сховатись мирним жителям. Із військової кафедри на війну лейтенант Нацгвардії Вадим згадує, захищати батьківщину попросився сам. Я свого кума попросив, коли він буде бачити воєнкома, щоб він сказав, що можна на мене розраховувати. І вже буквально за кілька днів мені зателефонували з військомату. А далі ще 2 місяці навчань. Перепідготовку хлопець проходив ще за першої хвилі мобілізації. У нас були стрільби, у нас був полігон, і відпрацьовували також звільнення будівель і решту. Ці навички знадобилися, але теорія без практики мертва, це всі знають. І в умовах бойових дій ти себе ведеш взагалі по-іншому, по-різному. Нині Вадим на ротації, а от ці хлопці ще тільки збираються воювати. Отож, знову сіли за парти, повторити, що вивчали з 10 років тому. В цьому класі підганяють геодезію, розповідають про сучасні приводи, які використовуються. Супутниковий зв'язок, навігація, аерофотозйомка. Раніше, згадує Володимир, в інститутах цьому не вчили. Останні ж 15 років чоловік працював інженером-конструктором. Отож, військову спеціальність доводиться здобувати наново, експрес-курсом за 26 днів. Трошки тяжко. Знання широкі, напевно, хочуть охопити якісь всі спеціальності. Уже більше 20 років основна зброя Олександра – метр. Він землемір. Проте нині чоловік хвацько розбирає автомата. Навчився на військових зборах. Автомати, пістолети і ось такий от БМП. Саме тут проходять навчальні будні мобілізованих. У класах по 12 годин на день. Навчають ті, хто вже воювали в АТО, розповідає командування. Ми для них створили всі умови, як то матеріальні, побутові і всі інші, для того, щоб вони пройшли оцю адаптацію, обновили собі знання. Після курсів хлопців розподілять по військових частинах. Там мінімум ще 2 неділі вони будуть проводити бойове злагодження. І в залежності від того, куди офіцери, в які частини попадуть, вони будуть там опановувати і певні там, скажімо, зразки і стрілецької зброї, і техніки. І воювати. Мобілізовані мають замінити бійців, які на сході ще з минулого березня. Руслана Заславець та Антон Шемяков. Новини. Телеканал «Бізнес». Плідний день у парламенті. Зранку народні обранці позбавили деяких російських видань та телеканалів акредитації. Для яких медіа двері державних установ зачиняться, визначатиме СБУ. Це не з приводу ЗМІ, це з приводу пропагандистських якихось персонажів, які ви знаєте. От я щотижня буваю на Донбасі, звичайно, на тих територіях, які знаходяться під контролем української влади. От де все добре, там ніколи немає російських камер. Де тільки горе, біда, де тільки якась гидота, от вони завжди там з'являються і першими. Ще не відбувся вибух, вже стоїть якийсь лайфгав і знімає щось. Після цього Рада взялась посилювати відповідальність за дезертирство та невиконання наказів в армії. За таке тепер каратимуть до 10 років. Крім того, всі, хто намагається ухилитись від проходження служби, позбавлятимуть волі від 2 до 5 років. Дякую. Сьогодні ми маємо розробити всю законодавчу базу і бути готовими до всього. І тому треба нам бути готуватись, треба приймати закони. Не оминули увагу нардепи і такі довгоочікувані законопроекти, як про дерегуляцію та реформування органів внутрішніх справ. 288. Бажаємо успіхів. Я хочу подякувати парламенту за цей перший крок по стезі реформ. Буде єдиний проєкт по національній поліції, я в цьому впевнений, ми досягнемо з вами, договоримося, буде консенсус, і буде ще не один проєкт. І я хочу, щоб ми все це зробили весною.
У парламенті пролилась перша кров. Єгор Соболєв і Вадим Івченко побились через законопроект про спрощення ведення бізнесу. Я прошу народних депутатів зайняти робочі місця і продовжити роботу. І ви хочете, щоб ми їм віддали державну землю? То вони почали величезну кампанію в медіа замовних матеріалів про те, що Соболєв продався Держкомзему, Соболєв блокує виділення хорошими депутатами, хорошої землі, хорошим людям. Ну і, власне кажучи, сьогодні цей товариш прийшов агітувати нашу самопоміч за цей закон. Однак на цьому інцидент між депутатами не вичерпався. Вийшовши у кулуари, вони знов дали волю кулакам. На розпускання рук жорстко відреагував голова парламенту. Спочатку він хотів заборонити нардепам-бійцям відвідувати засідання протягом 5 днів. Потім пішов далі. Розберемося. Внесемо пропозиції, в тому числі до правоохоронних органів, щоб нікому не було неповадно. Я звертаюся до фракцій прекратити це. Займайте своє місце. Я вас дуже прошу. І вже ввечері депутати таки ухвалили законопроект про антикорупційне бюро. За ним призначатиме директора установи президент з числа 2-3 кандидатів, яких запропонує комісія з відбору претендентів. А от звільнити зможе як президент, так і парламент. Людмила Парасківа, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес». 17,5 мільярдів доларів за 4 роки. Україна домовилася про відкриття нової програми фінансування. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Тепер потрібно дочекатися рішення Ради директорів МВФ. Однак у його позитивному результаті влада не сумнівається, наголосив глава уряду. Загалом же пакет міжнародної фінансової допомоги сягнув майже 40 мільярдів доларів. Аби отримати ці гроші, уряд зобов'язався і далі збільшувати тарифи на енергоносії, реструктуризувати банки та провести низку реформ. Кінцева мета яких – у 2016 році отримати зростання економіки. Програма передбачає низку важливих, складних, але ефективних рішень. Ефективних рішень в управлінні економікою, в боротьбі з корупцією, в наведенні ладу в енергетичному секторі, в оптимізації державних видатків і скорочення державних видатків, в збільшенні до 3% ВВП видатків на інвестиції, в скороченні апарату державних чиновників, в наведенні справедливості в пенсійній реформі. Також урядом передбачається широка програма по допомозі малозабезпеченим верствам населення. Європа не обговорюватиме запровадження нових санкцій щодо Росії після успішних переговорів у Мінську, заявила головний дипломат ЄС Федеріка Могеріні. Натомість лідери Старого світу зосередяться на активізації всіх можливих засобів для сприяння режиму припинення вогню на Донбасі. Обговорять й можливість відновлення співпраці з Москвою. Цей пріоритет визначений у спільній декларації, яку ухвалили за підсумками зустрічі в Мінську. 3 роки судових слухань і ось нарешті вирок. Капітан Коста Конкордія отримав 16 років в'язниці. Італійський суд визнав Франческо Скеттино винним у катастрофі корабля в січні 2012 року. Тоді лайнер з 4000 людей на борту напоровся на рифи і пішов на дно. Загинули 32 людини, а через витік палива зазнало шкоди навколишнє середовище острова Джильо. Самого капітана на оголошенні вироку не було, поскаржився на погане самопочуття. Цей вирок мені здається цілком справедливим. Скільки жертв та болю для їхніх родин. Ба більше, навіть цих 16 років з огляду на кількість загиблих недостатньо. Робота найбільших литовищ Німеччини під загрозою. Пілоти дочірньої компанії Люфтганза оголосили про 2-денний страйк. Льотчики лоукост-перевізника Germanwings вимагають покращення умов для тих, хто достроково виходить на пенсію. А саме, проти скасування пільг та урізання субсидій. Відмінені понад 40% запланованих рейсів. Найгірша ситуація в аеропорту Кельна, де базується авіаперевізник. В ангарах залишилася половина всіх лайнерів. Профсоюз пілотів КОТ влаштував страйк за рахунок пасажирів. Вони не думають про те, що ми збираємося на відпочинок або нам потрібно у відрядження по роботі. Водночас мають більше привілегій, ніж у будь-якій іншій галузі. Це просто шантаж.